Добрий ранок, любі малята. Малята, до нас завітала осінь. А яка осінь? Осінь вміє пускати дощик. Дощик, як він накрапає? Кап, кап, кап. Повторюйте зі мною. Кап, кап, кап. Малята, послухайте віршик про дощик. Дощик, дощик, крап, крап, крап. Ти не крапай довго так. Змокнуть всі доріжки. Ми промочим ніжки. Малята, як розмовляв дощик? Крап, крап, крап. Молодці, малята. Ось ми з вами засумували. Аж ось сонечко. Сонечко наше спало. Покажіть як. Прокинулось, потягнулось. А тепер високо піднялося. Привітаємо його, поплескаємо в долоньки. Молодці, малята! Малята, яке у нас сонечко? Сонечко тепле, жовте, кругле. Яке в нас сонечко? Тепле, жовте, кругле. Що робить сонечко? Сонечко гріє, світить, усміхається. Що робить сонечко? Гріє, світить, усміхається. Малята, ми з вами прогулялись з осінню. Зустріли? Згадайте, кого ми зустріли? Дощик зустріли. Ми з вами усміхались сонечку. Дякую, малята, за увагу. До побачення!